Вона їздить, коли тихо і коли бахкає, і називає роботу своєю улюбленою. Ольга Бойчук вже 10 років водійка тролейбуса в Херсоні. Пережила разом із містом окупацію, рятувала пасажирів, яких поранило російським снарядом. Факти проїхалися з нею вулицями Херсона і розпитали про її улюблену, а часто екстремальну роботу. Треба трошки протерти, да? Отак хазяйновито Ольга Бойчук щоранку збирається у поїздку. Тролейбус «Богданчик» має номер 500, такий же вишитий на сердечку, яке вона спеціально замовляла. Всі пасажири, о, сердечко, значить, Оля за рулем. Сонечко на вулиці сьогодні прямо аж радується. Да. Працювала і під час окупації. Каже, з Херсона їхати не хотіла. Все життя будувала власне житло і не збиралась його віддавати місцевим або російським мародерам, які постійно навідувались із перевірками. А ще перекривали дороги, коли заходила їхня техніка. Та зовсім без роботи, каже, вона не може. Ми 5 місяців не робили, коли вони зірвали високовольтну лінію. Ми ж 5 місяців не робили. Це можна з ума зійти, знаєте, без роботи. Ольга за кермом тролейбуса понад 19 років. Раніше працювала по 12 годин на день, та нині менше. Люди намагаються, коли темніє, не бути на вулиці, бо обстріли і комендантська година. Її пасажири переважно пенсіонери. Бабусі, дідусі полюбляють десь поїхати. Тролейбуси часто вони чекають в укриттях біля зупинок, їздять безкоштовно, та іноді поїздка перетворюється на екстрим. Це ж тут жінка стояла і якраз сквозна пробоїна, і якраз попало їй в ягодицю. Дідусь отут сидів, йому попало в шию і в позвоночник. Це сталося 3 серпня. Ось офіційне фото після ракетного обстрілу. Снаряд упав неподалік, і жінка, побачивши, що у салоні важко поранені, повезла їх до лікарень. Якщо обстріл і нема там поранених пасажирів, то ми можемо вийти і піти в укриття. А якщо вже така трагедія случилась, що поранені пасажири, то треба їх відвозити до першої лікарні ближайшої. Це по-людськи чи це така інструкція у вас? Чисто по-людськи. Вона розповідає це, поки у місті лунає тривога. На неї мало хто звертає увагу, адже по Херсону прилітає переважно артилерія, про яку попередити неможливо. Ось це ми знімали 18 березня. Ось це прильот. Вже десь прийшов. Де прильоти. Тому треба ховатися. Укриття. Прилітали сюди і у день російських псевдовиборів. Їх не поймеш, русських, як вони стріляють і що б'ють. Ось таку дірку зробити, розбити, що улетіло по всій території. Ну, зараз непредвидені обстоятельства, розумієте? Тому не знаєш, де прилетить. Поэтому... Наші то точково стріляли, от, а тут все несподівано. Ось це наслідки прильотів влітку. Тоді на підприємстві загинуло 3 працівників. А це нещодавня паутинка. Прильот був далеко, а осколки прилетіли аж сюди. Це трошки акуратненько, щоб воно поміняється і буде новеньке. При цьому надризикована робота оплачується без усіляких надбавок. Ні премії не дають, ні бойові не платять. Броніки видають, та Ольга в них не дуже вірить, тому на роботу виходить при параді. Весна і літо – це мій коньок. Причосочка, щоб була, манікюрчик, щоб був, одежа гарна. І приємно і собі, і пасажирам. Бо, знаєте, ой, везде хорошо, де нас нема. З Херсона Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Сергій Марченко. Факти. ICTV. Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.